разом з нами, щоб його благодать, його особлива ласка була на кожному серці. І тому ми перед початком нашого вечірнього служіння помолимося і закличемо Божого благословення. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти подарував нам знову в нашому житті можливість і бажання прийти в спільність. Боже наш, ми дякуємо Тобі за те, що Твоя ласка і милосердя дуже є великі до нас, і любов Твоя, яку Ти проявив до нас в тому, що послав свого Сина однородженого благанням за наші провини на землю, на цей світ грішний, послав свого Сина, який народився в бідних яслах і прожив життя для того, щоб стати жертвою. Господи, ми дякуємо Тобі, Ісус Христос, за те, що Ти добровільно пішов на хрест, за те, що Ти перетерпів всі ці страждання, муки, Ти все це терпів добровільно ради кожної з нас, ради мене, і Ти сьогодні називаєш нас своїми дітьми, синами і доньками. Ми можемо тішитися, радіти, разом в спільності перебувати перед Твоїм лицем і хвалити ім'я Твоє. Дійсно, Ти все зробив з своєї сторони для нас, Господи. І ми сьогодні завдячуємо всім Тобі і хочемо ще раз прославити ім'я Твоє, святе. Ми прийшли в дім молитви. Ми хочемо, Господи, щоб наші співи, наші молитви, наше спільне прославлення Твого імені було приємним Тобі. Тому благаємо, поблагослови нас цей вечір. Поблагослови цей молодіжний хор, який готовий прославити ім'я Твоє, поблагослови їхні голоси, нехай вони будуть приємними Тобі в цей час. Вірші наші, молитви наші, і особливо слово, яке буде лунати, поблагослови, благодаттю Твоєю наповни уста братів. Господи, дай нам здібність почути слово Твоє, щоб ми були виконавцями слова Твого, не тільки слухачами, які забувають це слово, Господь. Благослови, зроби наші серця цим добрим ґрунтом для того, щоб сприймати Твоє слово благодаті. Ми молимося за тих, хто не має можливості бути разом з нами. Знаєш, наших хворих, стареньких, які залишились вдома. Потіш їх і підтримай. Молимося за тих, хто сьогодні сумує, хто переживає розлуку з своїми близькими і рідними. Потіш і зміцни, і порадуй, і поблагослови. Ми віримо, що Ти є Бог ласки, милосердя і всякої потіхи. Тому ми Тобі вклоняємося і хочемо разом прославити ім'я Твоє святе і возвеличити Тебе, бо Ти достойний слави, наш Господь, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Загально проспіваємо пісню «Бог мене отыскал». Що ми могли разом ім'я Господнє прославити. Отже, сьогодні ми в домі молитви, і Боже благословення на кожному із нас. Тому
маючи цю радість, маючи цей привілей бути Божими дітьми, сьогодні я пропоную, щоб ми могли привітатися разом, повернувшись один до одного і сказати: Господь тебе любить, благословляю тебе іменем Ісуса Христа, і щоб дійсно посміхніться один одному, щоб ми відчули цю близість, що ми є єдині в Дусі Святому, а потім ми ще заспіваємо загальну пісню. Давайте ми ще налаштуємо наші серця на те, щоб разом поклонитися Господу і прославимо Бога піснею. Нас молодіжний хор проведе в тому. Будь ласка. Слава Богу, займайте ваші місця і запрошуємо брата Валентина поділитися словом. Мої вітання, брати і сестри. Дякую. Хочу привітати всіх, хто зараз мене дивиться по комп'ютеру. Привіт. Своєму татові хочу передати привіт. Він зараз в Тракові їде, йому там самотньо, він наушник всунув вухо і слухає. Його син говорить. Дивіться, до чого дійшла технологія. Є штука така, прижав палець, пустило тебе, не твій палець, все, нічого не буде. Хочу зацепити сьогодні тему, таку дуже цікаву, дуже спорну і дуже актуальну в нашому житті. Алкоголь. Християнин і алкоголь, як ми маємо ставитися до нього. Така тема всі знають, всі. Я нічого нового, напевно, не скажу, але... Як говорив мій директор коледжу колись, що студентові треба сказати 8 разів, щоб він щось запам'ятав. Так що, я думаю, це ще не 8-й раз. І будемо уважні. Більше, напевно, це буде стосуватися молоді сьогодні, тому що ця проблема більш з молоддю зв'язана. Я знаю, що і в старших є такі проблеми, але я більш до молоді, тому я не знаю, якось
буду на вас дивитися трошки. І одразу хочу прочитати приповісті, 3 розділ, 7 вірш. Приповісті, 3 розділ, 7 вірш. Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого. Ну, це для вас, щоб ви, я знаю, що зараз такий вік, від 15 до 18 років, десь так, що люди все знають, молодь все знає, вони саме краще все знають, тато, мама нічого не знають, але вони знають, вони все розуміють, як правильно, що можна і що не можна. Тому буквально на пару хвилин, скільки я буду говорити, відключіть, будь ласка, оцей центр, там, де це все відбувається, послухайте. Як ви думаєте, чи дозволяє Біблія вживати алкоголь? Да, я вже... Якщо так, то скільки? Ну, ми будемо роздумувати, це цікава тема. Да, як зараз запитати, поставити голосування тут у нас в церкві, хто як думає, ми дуже довго будемо говорити, дуже довго спорити будемо, буде багато місць наведено з писання, але толком ми не дійдемо, бо це така тема. Не знаю, як вам, але мені чогось, от я досліджував, ну і до цього в мене ніколи проблем з алкоголем не було, але я досліджував, мені цікаво, чому взагалі в церкві постає таке питання, чи можна, чи не можна. Хіба Біблія не ясно говорить? Мені все ясно говорить. Давайте трошки розберемося. Є дві протилежні думки. Одні кажуть, пити можна, сам Ісус пив вино, да, писано вечеря. І ми, як послідовники Христа, також маємо право це робити. І пити можна, але в міру. От ті люди, що захищають це питання, говорять, пити можна, але в міру. Ми до того дійдемо. Де та міра, ми потім дійдемо. І тут оце саме улюблене місце, яке в тих, хто захищає, що пити можна трошки. Єфесянам 5 розділ 18 вірш. Не впивайся вином. Ну, написано, не можна пити. Не впивайся. Тобто, більше, чим потрібно. І друга думка. Люди говорять, що алкоголь – це наркотик, який визиває залежність. І справжній християнин не повинен вживати його в будь-якій кількості. Навіть чуть-чуть не можна. І алкоголь використовується як ліки. Тому ми про це сьогодні не говоримо. Тому є дві думки. Будемо говорити і думати про дві думки протилежні. Спочатку розберемося, що таке алкоголь. Алкоголь – це етанол чи етиловий спирт, або просто спирт, який виготовляють ферментацією цукрів, а простіше – бродінням. Алкоголь належить до наркотичних отрут. Розумна людина, скажіть мені, будь ласка, яка розумна людина буде пити отруту навіть трошки? Це наркотична отрута. Наука говорить це, не я говорю, і навіть Біблія так не говорить, але наука так говорить. І розумна людина не буде сперечатися, що ну, не варто цього робити, не варто цього пити. І що відбувається, коли людина вживає алкоголь? Смерть наступає, коли концентрація алкоголю у крові перевищує 5%. Це, подумайте собі, скільки треба випити, щоб концентрація алкоголю в крові була 5%. Це ж, я не знаю, але є таланти такі, що вмудряються стільки випити. Ну, це крайність. Але в тих, хто випиває навіть трошки, вже помічаються зміни поведінки, зміни мови, зміни походки. І так далі. І цікаво, що такі самі симптоми проявляються і в тих людей, які вживають і героїн, і щось там курять. Такі самі симптоми. То чому в церкві не постає питання, чи можна трошки вживати героїн? Чи курити щось там перед зібранням там, з братами? Пішли покурили, щоб спокійно все було, на зібранні добре сиділося. Такого питання не постає чогось, але це та сама речовина, той самий наркотик. І всім понятно, що це наркотик, і зімгратися не радять, всі бояться зімгратися, і питання такого нема. Алкоголь, що хіба інше? Алкоголь – це те саме, але чомусь це питання стоїть. В Біблії слово «вино» не в Біблії. Там ну, одне вино вживається як алкогольне, так і не алкогольне. Ну, виноградний сік. Одне слово. У єврейській мові вживається два слова. Була різниця. Алкогольне і безалкогольне. А в грецькій, на якій написаний новий заповіт, і в українській мові одне слово стоїть, і все. І ми самі маємо розбиратися, що до чого, про що йде мова. Ну, я думаю, це не проблема. Якщо дивитися уважно по Біблії, уважно дослідити контекст, про що говориться, як говориться, що буде зрозуміло, про яке вино йде мова. Молоде вино, або виноградний сік, або вино це ферментоване, або старе вино, яке має алкоголь в собі. Приклад. Івана, 2 розділ. 9 і 10 вірш.
Що там говориться? Кана Галілейська, так. Не туди зайшов. Там говориться про весілля в Кані, так? Закінчилось вино, Ісус перетворив воду в вино. І прихильники тої думки, що вино вживати можна, ну, це весілля було, так? Воно, яке весілля без вина алкогольного? Ну, має бути весело. Але тепер давайте подумаємо так собі. Я для себе думаю, логічно. Було 6 посудин води, так? Написано, кожна з них по 100 літрів, ну, приблизно. Це Ісус зробив 600 літрів вина, або 156 галонів молоті, що не розбирається, 156 галонів вина алкогольного Ісус зробив. Ви хочете, щоб я в це повірив? Що він зробив 600 літрів того вина, яке руйнує суспільство, від якого ноги заплутуються, язик не слухається, яке приводить до розпусти? Я в це не вірю. Як ви думаєте? І тим більше, ну, уявіть, ну, хай там 200 людей було, ну, я не знаю. Ну, хоч приблизно 200, так, такий номер, 600 літрів, по 3 літра на чоловіка. І вони вже були на весіллі, вони вже пили вино. Якщо вважати, що це вино алкогольне, то я не знаю, їх би там розвозили по домах, напевно. Я думаю, що Ісус не зробив цього, щоб довести його, це суспільство, це весілля до такого стану, щоб їх вести по домах. Вернемось тепер до Єфесан, оце спорне саме питання. Я скажу свою думку. Вас кожного, ви маєте право на свою думку, я скажу так, як я думаю. Я сидів, дивився, розбирав, читав, аналізував, і до чого я дійшов. Не впивайтесь вином. Хто тут бачить дозвіл пити вино хоча б трошки? Немає, так. Ми здогадуємо, що можна, бо прямої заборони немає. І якби цей вірш закінчився на цих словах, не впивайся вином і крапка, можна було б тоді, я думаю, допустити, що, ну, може, десь там чуть-чуть трошки можна випити десь. Але він не закінчується, далі йде. Але краще наповняйтеся духом. Це протистояння двох речей. Це впиватись вином і наповнятися духом. Це погане проти доброго. І якщо наповнятися духом хоча б трошки або багато, це добре. Тоді впиватися вином чи трошки, чи багато, це що? Це не добре, це погано. І як ми вже говорили, що алкоголь – це отрута. Якщо взяти і отрути трошки, що це робить її доброю? Ні, я так думаю. Ви можете не погодитися, це моя думка. І мала кількість алкоголю не робить його добрим. Ну, це, на мою думку, це проста логіка. Навіть діти це розуміють. Дайте дитині отрути, вона скаже, я не хочу, сам їж. Біблія розрізняє п'яний і тверезий. Я ні разу не знайшов в Біблії, що от хто-небудь, допустимо, Авраам пив, ну, був такий веселий, але не п'яний. Ну, як цара молодь, я кажу, трошки випили, там пару бутилок пива випили, чи вина, і він веселий, але не п'яний. В Біблії такого немає. Біблія розрізняє п'яний або тверезий. І якщо ти навіть трошки випив, на мою думку, навіть ту саму бутилку пива, ти вже п'яний. Бо ти вже сам не свій, ти вже говориш не так. Мене колега по роботі колись був, він заїкався. Коли він в розмові, коли він старався щось довге речення сказати, він дуже сильно заїкався. Одна бутилка пива, і він не заїкався взагалі. Він чітко, ясно все говорив. Бачите, яка зміна? Одна бутилка пива, що міняє? Ісус був п'яницею? Ні в якому разі. Павло був п'яницею? Або Петро, або Іван? Ви десь бачили, що апостоли десь понапивалися? Чи вживали просто так вино, щоб веселіше було? Згадаємо Даниїла. Даниїла, перший розділ, 8 вірш. І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив, і просив від начальника євнухів, щоб не осквернитися. Він сказав ні, щоб не пити вина. Він захотів їсти хліб і пити воду. І ми бачимо, як його Бог благословляв через це. Тепер згадаємо Hall of Shame, такий є в Біблії. От, де перший раз згадується алкоголь, вино алкогольне? Ной. Ной після потопу посадив виноградника, зробив вино, напився, і ми знаємо, що далі було. І наслідки цього, що він напився, він прокляв свого сина. Сумні наслідки. Далі згадайте Лота. Лот, дочки напоїли Лота, і що з того сталося? Два сина народилося. Моав і
Бен-Амі, по-моєму, так його звали. Ну, мовітяни і амонітяни, два народи народилися від того. Хто це такі були? Що це за народи були? Це вороги Ізраїля, вони постійно воювали одне з одним. Амнон. Молодь, пам'ятаєте Амнона? Так, з кемпа. Пастор говорив про Амнона, як він обощастив свою сестру, і як Авесалом його вбив. Авесалом вбив Амнона, коли той був п'яний. 2 Самуїла, 13 розділ, 28 вірш там написано. Авесалом каже до своїх рабів, от подивіться, поки він нап'ється, коли його серце звеселіє, тоді його вбити. От до чого довело його пиття. Ісая, 5 розділ, 11 вірш. Горе тим, що встають рано вранці і женуть за напоєм п'янким, і тривають при нім аж до вечора, щоб вином розпалятися. Горе тим, Біблія писує. Це не добре. І ще є когось сумніви, чи можна навіть трошки вживати алкоголь? Мене немає, мене взагалі немає, мене дивує це питання. А з іншої точки зору, давайте подивимось. Ладно, Біблія говорить, але не всі віруючі, не всі твердо стоять в вірі. Питання здоров'я. Коринтянам, 6 розділ, 20 вірш. 1 Коринтянам, 6 розділ, 20 вірш. Бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. А від цирозу печінки до язви шлунку безліч хвороб, які пов'язані з алкоголем, які спричиняє алкоголь. Алкоголь – це токсична речовина, яка сильно впливає на центральну нервову систему, ці brain cells, да? Вони розвалюються, вони вмирають. І якщо людина, такий досвід цікавий, якщо людина візьме віскі, знаєте, що таке віскі, правильно сказати, ковток маленький, ну, наскільки на ковток треба, пару грам, потримає його в роті 10 хвилин, а різні частини ротової порожнини покриваються такими пухирцями, blisters. Опіки, да. І якщо потім дати зв'язати очі цій людині і дати їй води, оцту, молока, різних напоїв, вона не скаже різниці. Вона цей віскі вбиває, може не вбиває, але приглушує роботу смакових рецепторів. Це добро таке. І тепер, ну, представте собі, що відбувається всередині. Це взагалі. І Бог дав нам тіло, щоб ми могли прославляти Його цим нашим тілом. Якщо ми вживаємо алкоголь, який руйнує це тіло, то ми цим прославляємо Бога чи ні? Ми грішимо. А як куріння, так само питання куріння не стоїть в церкві, чи не можна навіть трошки. Куріння – це самогубство заповільненої дії, в розстрочку таке. Так? Воно збиває, але не зразу. Так само алкоголь. Поступово. Зразу ніхто не вмре. Хіба нап'ється до такого рівня, що 5% алкоголю в крові буде, тоді вмре. Але по чуть-чуть і буде біда. Ви знаєте, що алкоголь – це перша причина смертності в Америці. Перша причина смертності в Америці пов'язана з алкоголем. Це не обов'язково, що я напився до смерті. Напився, сів за кермо, кудись там заїхав. Напився, з кимось побився. Це перша причина. І чи немає... Я для себе дивлюсь, ну скільки зайдіть, от я вчора ходив по Walmart. Цілі оці великі стелажі забиті всі різними видами напоїв. Нормальних, здорових, смачних, дешевших набагато напоїв. Пий, що захочеш, що тобі заманеться? Ні. Алкоголь не смачний. Він смачний чи ні, як ви думаєте? Етиловий спирт смачний, хтось його пробував? Його мішають, да, з пивом, з вином. Мені пиво, я його терпіти не можу, я його запаху не можу. Розказати... Мамо, пробачте мене, але знаєте, хто мені дав першу бутилку пива? Я все пояснюю, не смійтеся. Перший раз я попробував пиво, мені мама його дала, знаєте як? Вона його закип'ятила, положила туди меду і масла, по-моєму, і дала мені пити, бо в мене був кашель. Каже, що допомагає від кашлю. І мені той експірієнс, мені так спротивилось пиво. Я запаху його не переношу. Я скільки людей питав, я своїх друзів питав, я 20 років прожив в Україні. Це досить довго, і там друзів багато було невіруючих, які випивали час від часу, навіть, ну, часто. І я питав, коли от на той час вже от пиво, таке добре пиво, вони їм просто от сплять і бачать, те пиво старанькою, це взагалі.
А я його питав, чи от як перший раз ви пробували пиво, воно смачне було? Ніхто не сказав, що смачне було пиво перший раз. Воно не смачне перший раз, да, але як наш організм, він має таку властивість привикати до речей. Якщо ти п'єш пиво, воно не смачне, але ти п'єш його постійно, з часом воно почне сподобатися тобі. Так само інше, коньяк, так само і водка, і так само все інше. І чому от ради от такої речовини, от такої гідоти, ми, ну не ми, ті ж люди, що хочуть вживати алкоголь хоч по чуть-чуть, хочуть ризикувати отак своїм життям, своїми друзями, своїми відносинами, своїми сім'ями і вічним життям. Чому це так? Авраам Лінкольн сказав, пробачте мені англійський, але «Drink is a cancer in human society. Eating out its vitals and threatening its destruction». Алкогольний напій – це рак в людському суспільстві, який з'їдає заживо, з'їдає життєво важливі органи і загрожує йому руйнуванням. Авраам Лінкольн – невіруючий чоловік. Він вирос в баптистській сім'ї, але немає згадки, що він належав до якоїсь церкви. Він часто використовував Біблію, він набожний такий чоловік. Я не знаю, чи він був спасенний, чи ні, але якщо чоловік невіруючий отаке розуміє, ми, наскільки більше ми маємо християни з вами оце розуміти? Скільки біди оцей напій приніс у наше суспільство на дорогах, в домах? Я думаю, кожен з нас погодиться з дядьком Авраамом. Хоча давно, його давно вже нема, ще тоді він писав це, а це наскільки зараз більше алкоголь поширений на нашому суспільстві. І навіть якби Біблія нічого не говорила про це, дивлячись на тисячі років історії, на власний досвід, скільки ми знаємо трагедії, які сталися завдяки алкоголю. Хтось розбився, хтось десь там згорів і так далі. Мені знову ж, другий раз мені стає ясно, що не варто. Не личить християнам вживати взагалі алкоголь, навіть не християнам. Але Біблія не мовчить. Приповісті 23 розділ, 29 і по 34 вірш. Загубився, так. О, дякую. Ну, технологія хороша штука, але не завжди вона працює так, як треба. В кого ой, в кого ай? В кого сварки, в кого клопіт, в кого рани даремні, в кого очі червоні? У тих, хто запізнюється над вином, у тих, хто приходить попробувати вина змішаного. Не дивись на вино, як воно рум'яніє, як виблискує в каліху і рівненько л'ється. Кінець його буде кусати, як гад. І вжалить немов та гадюка. Пантруватимуть очі твої на чужі жінки. І серце твоє говоритиме дурощі. Ну, цього місця. В англійському перекладі, там ще таке місце, я дякую, що ти будеш відчувати себе, ніби ти в океані, і тебе сісик, коли морська хвороба в тебе. Є там далі. Ну, в американському перекладі от в цих віршах воно знаходиться. Я не дочитав, ну вибачте. Хтось був колись в океані, когось трясло, хитало, як себе відчуваєш тоді? Да. Дуже погано, це ну, похмілля, іншими словами. Хто знав, що, хто відчував колись, що таке похмілля, той знає. Воно варте того? Вечором так напитися, щоб зранку не хотілося жити? Не варто того? Єремія, 13 розділ, 12 по 13, 15 вірш. Єремія, 13 розділ. І скажеш до них, так говорить Господь, ось напою я п'янством усіх мешканців краю цього і царів, що сидять на Давидовому троні, і священників, і пророків, і всіх мешканців Єрусалиму, і розіб'ю їх одного об одного разом батьків та синів, говорить Господь, не змилуюся і не змилосерджусь, і не пожалію, щоб їх не понищити. Це покарання, брати і сестри. Напою їх вином, це покарання. Ми, не знаю, коли мене Бог карає, мені страшно. Я не хочу, щоб мене Бог покарав, а ви хочете? Я думаю, ні, але ми шукаємо цього, ми стараємося доказати, що Біблія десь трошки не договорює про це і дозволяє чуть-чуть десь випити. А батьків і синів. Ви знали, що в американських школах кількість дітей, які вживають алкоголь регулярно, складає 3 мільйони 300 тисяч? Це тільки в хай-скул. Це не брати коледж. Коледж – це взагалі, там, я не знаю, які там цифра, але 3 мільйона 300 тисяч high school. Це який вік high school? З 15 до
До 18. Уявіть собі, яка цифра. І наука також доводить, що до 15 років, якщо людина пробує алкоголь, як правильно сказати, можливість того, що вона стане алкогольно залежною, збільшується в 4 рази. Говорять, що кожен сьомий, який вживає алкоголь регулярно, стане алкоголіком або залежним від алкоголю. Кожен сьомий. А тепер помножте оцю цифру на 4 ще. Це кожен другий майже. Якщо пробує алкоголь до 15 років, я знаю, в нашій молоді більша половина пробувала алкоголь до 15 років. І ще одна проблема в тому, що, як я говорив в тому віці, до чого я прочитав цей перший вірш про приповісті, що вони все знають. Вони знають, що можна пити, що там мама знаєш, що там тато знаєш. І вони якраз у такий вік, вони йдуть на роботу, вони заробляють свої гроші, вони вже самі себе забезпечують. Не самі, в тата наші живуть, але мають гроші, мають куди їх потринкати. І вони починають експериментувати, починають пробувати. І нехороші речі вони починають пробувати. І часто це закінчується плачевно. Приклад. В Україні я був останній раз, я був в Україні зимою. Хто не знає, я не їздив на трак. Ми сьогодні, брати, зустріли мене на цьому. Напевно, кажуть, ти мільйон заробив, стільки часу тебе не було. Думали, що я траком їжджу, вже півтора місяця на зібрані не був. Я в Україні був, і там на молодіжному. От подія, що от спонукала мене на цю проповідь. Грали ігру, така невинна така гра, називається «Я ніколи не». Молодь, як називається? «Never have I never, ever». «Never have I ever». Отак. Гра заключається в тому, що є круг, і всі сидять в кругу, і немає вільного місця. Один чоловік стоїть в центрі і каже, я ніколи не літав, наприклад. Так? Ті, що літали, мають помінятися місцями, сісти не на своє місце. І той чоловік, що це сказав, має куди сісти, і всі розсілися, одному не вистачає місця, і він називає другу річ. Така гра. І один такий не дуже добрий пацан, може жартома, я не знаю, не було що сказати, сказав, я ніколи не бухав. Ви знаєте, що таке бухав? Це... Ти не просто пив пиво, це так пив, що нічого не пам'ятаєш, що було. Всі хлопці абсолютно, були від таких від 14 до 18 років. Всі хлопці пересіли. І я не знаю, я ніколи не подумав би, що навіть в нашій церкві, я до літа, деякі люди мене так дивували, що ми знаємо, хто має з цим проблеми. Я так дивувався, що як така людина може пити? Не просто пиво, трошки навіть, хоча і того не можна. Але так пити, що не може за кермо сісти. Ладно, Україну не будемо чіпати, ми живемо в Америці. І думаєте, що в Америці щось інше? Я цікавився, з нашої молоді говорив з декількома людьми про їхню думку про алкоголь. Питав, чи ви були п'яні, так, чисто в розмові. Були такі, що були п'яні, добре п'яні, були такі, що трошки легенько. Але більшість згідна, що алкоголь вживати можна. Трошки. І дворок тьма. Комусь, хтось за компанію там пиво вип'є, хтось, щоб веселіше було, когось голова болить. І дворок тьма, так. Да. Але послухайте мене, не один мудрий батько не скаже своєму синові пий, але в міру. Не одна мудра мама не скаже своїй дочці пий, але в міру. А якщо є такі батьки, то я вам скажу, що це не дуже мудрий батько. Це взагалі не мудрий батько. Знаєте, що, вибачте за слово, сама тупіша річ, яку я чув відговорка в молоді, що я говорю з тими, хто п'є, він каже, я знаю свою норму. I know my limits, кажуть. I got it under control. Де та норма? Як брат Вася казав, де та норма, де той ліміт? Де та межа? От я напився, все, от мені хватить, моя норма, я досягнув своєї норми і більше не треба пити. І в інтернеті позавчора чи вчора цікаву думку прочитав. If you control it, if you have to control it, if you have to control something, it's already out of your control. Якщо ти хочеш щось контролювати, чи мусиш щось контролювати, це вже неконтрольоване. Коли ти мусиш щось контролювати, в тебе вже є проблема. Це вже не відговорка і не рішення, це вже проблема.
Так, один раз ти проконтролював, хорошо, другий раз проконтролював, восьмий раз, 23-й раз проконтролював, 24-й раз не проконтролював. Напився більше своєї норми, як ти думаєш, що тобі є норма. Сів в машину, бо ти ще думаєш, що ти тверезий, що ти ще не досягнув своєї норми, ти ще контролюєш все, сів в машину, поїхав своїми друзями, попав в аварію. Вбив друзів своїх на смерть. Сам вижив. Що ти потім скажеш їхнім батькам? У мене все було під контролем, скажеш, да? Хай Бог бережа нас, звичайно, від такого. Але це сумна реальність, і ми знаємо безліч випадків, коли таке було, у нас в Сакраменто навіть. Інше питання. Питання про любов. Римлянам 14 розділ, 21 вірш. Римлянам 14 розділ, 21 вірш. Добре не їсти м'яса, ані пити вина, ані робити такого, від чого брат твій гіршиться, або спокушується, або слабне. Той, хто п'є, вживає алкоголь, мало того, що він сам себе руйнує, він ще інших може спокусити впасти в гріх. І ми знаємо, що Павло говорить, що написано, що краще було б, щоб що? Хто спокушує одного з найменших цих, тому лучше, щоб камня вчепили на шию і кинули в воду. Це настільки серйозно. Кожен сьомий, як я говорив, кожен сьомий, який вживає алкоголь регулярно, має ризик стати алкоголіком. Він стане алкоголіком, наука так говорить. Кожен сьомий. Уявіть собі, переведам в іншу сторону трошки. Кожен сьомий літак падає. Той самий ризик. Чи ви взагалі хотіли би літати? Шостий. Я б тільки пішком ходив. А в шостий? А де той шостий? Чи він сьомий? От один до семи – це ризик, але ну, яка розумна людина захоче так ризикувати? Але є наші християни, знаходяться, які хочуть так ризикувати. Їм, ну, їм так нормально, їм так подобається. Вони хочуть політати і погратися з тим шансом один до семи. А вдруг не впаду, а може впаду, не знаю. Статистика говорить, наступні 24 години алкоголь буде винним за половину вбивств, за половину смертей на дорозі, за половину випадків попадання в лікарню, за половину випадків попадання в тюрму, за половину випадків домашнього насилля, половину випадків народження дітей з вадами і за четверту частину самогубств. Уявіть собі, це сама, отак подивитися, це сама страшна і небезпечна річ, яку можна тільки взагалі в житті мати. І ми щось, є люди, які стремляться до того, хоч трошки, але випити. Якщо ми насправді любимо своїх братів, ми з вами в церкві, ми маємо любити один одного. Якщо ми посправді любимо своїх братів і сестер, як ми можемо хотіти вживати алкоголь, ризикуючи тим, що ми спокусимо їх, що вони впадуть в гріх? Питання спокуси. Якова, 4 розділ, 7 вірш. Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволові, то й утече він від вас. Спочатку ми говорили, що навіть маленька доза алкоголю, вона вже впливає на організм. Ти сама одна бутилка пива, вона вже впливає. Вже в голові оці кордони, оці рамки вже трошки стираються. Погіршується реакція. Взагалі, от людини. Знову ж таки, дуже багато статистики, дуже багато в інтернеті, от, яке зв'язане з алкоголем. Знаєте, що такий тайпест, ті, що набирають ті тексти? Якщо дати маленький дринк, ну, шат, один шат. Молодь знає, що таке шат. І один шат, і ті тайписти, вони роблять на 40% більше помилок, вже після одного цього. Концентрація збита, реакція збита, і рамки, що можна, що ні, також вже збиті. Іншими словами, це в нашому християнському житті, це оце рішення протистояти спокусам, протистояти дияволу, воно вже не таке сильне, як було раніше. 1 Петра, 5 розділ, 8 вірш, що там написано? Що диявол ходить, як рикаючий лев, шукає кого пожерти. Алкоголь послаблює наш захист. І коли Павло говорить, візьміть повну Божу зброю, щоб вам захищатися, щоб ви були міцні, ми навпаки, ми зброю скидаємо чи відкриваємо двері, заходь, будь ласка. Ми пускаємо гріх в наше життя. Перша стадія залежності від алкоголю – це бажання випити. З цього все починається, з маленького. Невинне бажання. Щодо його задовільняти постійно, зупинитись потім вже дуже-дуже важко. Ну, спитайте в того, хто мав проблеми. Ми їхали з кемпа з молоді, заїжджали в рехаб-центр.
і говорили з тими залежними людьми, в когось алкоголь, в когось наркотики, кажуть, молодь. Є такі люди, що третій раз вже в тому центрі, щось його, ну, вже пройшов реабілітацію, два рази пройшов, третій раз туди попав. Чому? Десь допустив маленьку слабість. Десь оце бажання задовольнив і все, і понеслось. І коли ми хочемо, щоб в церкві оце прийшло оцей закон, можна пити, але трошки, ми от буквально запрошуємо гріх в наше життя. І він з часом, спочатку він маленький, по чуть-чуть пива, вина трошки випаде. Він маленький, але з часом він росте і дасть про себе знати. І саме, що сумно, що для мене саме вражаюче, що ті, хто захищає цю думку, ще хочуть оправдати цей гріх. Ну, потім перед Богом прийдуть, скажуть, ну, не написано, прямої заборони немає. Ну, так є, але Бог вам дав розум, Бог вам дав писання, досліджуйте, будь ласка. Ні один апостол не був п'яний. Чому не брати приклад з них? Даниїл не пив вина. Так само Павло до Тимофія писав. Не пий тільки воду, але вживай трошки вина, щоб помогти твоєму організму. Тимофій, значить, не пив? Взагалі не пив вина. Навіть, ну, немає різниці, чи виноградний сік, чи вино. Він не вживав взагалі. Чому не брати приклад з Тимофія? Гріх оправдати самому, гріх оправдати не можна, брати і сестри, молодь. Самому гріх оправдати не можна. Я перед Богом не оправдаюся ніколи. Що може змити гріх? Що може простити гріх? Одна річ. Кров Ісуса Христа. Все. А ми щось чомусь, навіть використовуючи Писання, використовуючи ці вірші з Біблії, хочемо доказати, що одні. Пити трошки можна. Біблія не забороняє. Так на мене Біблія говорить чітко. Християнам не личить вживати алкоголь. Це не по-християнськи. Це не по-божому. Ну, подумайте собі, ви зібралися ввечері, сім'єю зібралися на молитву, почитали Біблію, помолилися, все так гарно, потім випили по пару бутилок вина, поспілкувалися і пішли спати. Може, пиво, немає різниці. Це несумісні речі, алкоголь і Біблія, і Слово Боже, і Бог. Для мене це несумісні речі. Його не можна мішати, я не знаю, як ви думаєте. Дозволити собі випити хоча б чуть-чуть, це... Вже є оцей ризик, 1 до 7, так я говорив. Це із іншої сторони тако взяти, якби тут сидів ведмідь великий, здоровений, і я його тикав палкою, чи вкусить, чи не вкусить. Більшість того, що вкусить, правда? Але, ну, а може ні. Якщо палка довга, від медвеня не втечеш. І зараз це відбувається в нашій церкві. Це дуже актуальна проблема в нашій церкві. Це є брати і сестри, є молодь, і є брати і сестри, які... Цього ведмедя дражнить. Загриють. А він в більшості випадків вкусить. Тому будемо молитися, щоб Бог нас від цього зберіг і благословив нас, дав нам ясний розум, щоб ми могли добре розуміти Писання, досліджувати, допевнятися, що для нас корисно, що приємно для Бога. Амінь. Амінь. Будемо молитися. За тих залежних дітей, за тих залежних душ,
За ті залежних людей, Господи, які собі шкоду приносять і окружають їх. Господь, дякую тобі за слово. Поможи, щоб слово твоє ми пам'ятали, щоб ми зростали в ньому, і воно було благословенням нашого життя. Амінь. Амінь. Господи Боже мій, я тобі ще раз щиро сердечно дякую за те, що ти добрий, Батько наш, Господи. І ти подбав про нас, Господь, як фізично, так і духовно, Господи, дав нам слово твоє святе, Господи, яке чітко нам показує, що добре для нас, те, що не добре, Господи. Я дякую тобі, Господь, що ти показав нам дорогу спасіння, Господи, що ти кожного з нас спас наші гріха, Господи. Я дякую тобі за кров Сина Твого Ісуса Христа, яка очистила наш гріх, Господи, яка зробила нас святими, Господи. Ми дякуємо тобі разом з моїми братами і сестрами за те, що, Господи, ми належимо до церкви Твоєї, Господи. І ти знаєш нас кожного по імені, Господи. Ти доручив нам служіння, Господь. Ти доручив нам велику місію проповіді Слова Твого Святого, Господь. Ми живемо тут в цій країні, Господь, небагато з нас можуть говорити, Господи. Ти, Господь, благословив нас, Боже наш, і нас бачать люди, Господи. Ми дякуємо тобі, Ісус, дорогі. А кого не бачать, Господи, дай мудрості поводиться так, Господь, щоб слово Твоє було проповідне через життя наше, Господи. Я тебе ще раз прошу, Господи, за дітей наших, Господи, за тих, хто, Господи, не поводствував над своїм життям, кого вкрав диявол, Господи, хто є залежний зараз від наркотиків, від алкоголю, Господь, від самої багато іншої нечисті, Господь, де диявол вкрав їх здоровий розум, Господь, вони не можуть. Вони не можуть навіть мислити правильно і тверезо, Господи, вони думають, що це все є добре, Господи. Наведи страх Твій Божественний, Господи, і Духом Твоїм коснися святим, Господи. Ти бачиш результати того всього, Господи, як багато полеміки, Господи, як багато людей роздумують, Боже, але ми бачимо факт, що є фактом, Господи, це розбиті сім'ї, Господи, і в нашій церкві, Господь. Це зруйновані відносини, Господи, це страх, Господи, але ми дякуємо Тобі, що Ти є Бог сильний, і Ти можеш це все полагодити, Господь, просто Тебе, Господь. Ці всі розрушені сім'ї, Господь, порвані відносини, це все, чим люди, Господи, були зведені дияволом, Господи, Ти захисти їх, Господь. Ти полагодь, Господь, перше всього, коснися сердецьких людей, Господь, звільни від залежності, Господи, дай тверезий розум, Господи, дай покаяння в серці, Господі, переміну життя Боже наш. Просимо Тебе за наших синів і дочок, Господі, які повелися, Господи, на уловки диявола, Господи, зупини їх на тих дорогах, де вони знаходяться, Господь. Поверни їх дім Отця, Господи, що вони могли прийти і покаятися перед Тобою, і Ти благословиш їхнє життя, Господь. Благослови цю мову, яка є перед нами. Ми дякуємо, Господи, за тих дітей наших, які славлять Тебе, Господи, ти залишилася в церкві, Господь. Які люблять Тебе і трудяться до Тебе, Господи, благослови їх, щоб благослови, воздай сторицею, Господь, поповни їхні всі бажання серця, Господи, щоб вони служили Тобі надалі, Боже, а тих, кого угнав диявол, поверни, Господь, і щоб ми разом прославили з ними ім'я Твоє святе, Господи. Ми знаємо, вірно, що Ти чуєш молитву наші, Господи, і Ти дасиш відповідь, Боже, ми дякуємо Тобі. Благослови кожну сім'ю, кожного батька і маму, яка молиться за своїх дітей в цей час, Господи. І нашу молитовну групу благослови, Господь, на цей предстоящий тиждень, Господь, щоб могли протистояти дияволу молитві, Господь, вириваючи наших дітей з його лап, Господи. Благослови нас, Господи. Просимо Твоєї помочі, благословення, Господь. Ти за себе прославлений, вічний Бог, Ти цей святий Дух. Амінь. Бог мій, я дякую Тобі, що Ти любиш нас, благословляєш нас, милуєш нас, навчаєш нас, Господи, жити по Слову Твоєму, так, як Ти хочеш нас бачити. Ти знаєш проблему в нашій церкві, а в всіх християнських церквах є ця проблема. Хтось впав, хтось десь там грається з гріхом. Зупини, Господи, врятуй, витягни з цієї ями і дай нам ясний розум відрізняти добре від поганого. Дай нам втікати від гріха, не тягнутися до нього. Дай нам сили, дай нам мужності протистояти йому. Допоможи нам зодягнутися в повну зброю Твою, протистояти гріхові, протистояти дияволові і славити Тебе своїм життям, Господь. Благослови нас на це служіння. Ти серед нас, ми віримо в це. Благословений будь. Амінь. Амінь. Thank you.
Слава Богу. Брати і сестри, я не знаю, як ви, а я під враженням від проповіді брата Валіка. І хтось, можливо, сидів і обурювався, і думав, ну що це таке? Про що ми говоримо? Ми ж завжди проповідуємо про Христа розп'ятого, ми знаємо, як правильно в церкві повинно все бути, але я хочу подякувати Богові за цього молодого брата, що він наважився на це, щоб відкрити ту тему, про яку ми часто не наважуємося говорити. І старші брати, і пастори, ми десь намагаємося бути толерантними, але ми розуміємо, що на сьогодні ця проблема, вона є великою не тільки в нашій церкві, але в багатьох церквах нашого міста. І ми привезли своїх дітей, і, напевно, бажали всього їм найкраще, але чомусь трапляється так, що ми стикаємося все більше і більше з цією проблемою. Вона є не тільки в Америці, але є в Україні, по всіх місцях, тому що ми розуміємо час, в який ми живемо, і про це треба говорити. І треба рятувати тих, хто потрапив вже в залежності. І тому ми маємо в нашій церкві молитовну таку ланцюжок такий, батьки в молитві. І ми дякуємо всім, хто долучається. Ми молимося, щоб Господь проявив милість, щоб усвідомлення того, який страшний небезпечний гріх, воно прийшло в серця і батьків. Можливо, ми до кінця всього не розуміли наслідків цих, і особливо цих юнаків і дівчат, які заграють із гріхом. Тому моє прохання до Господа і молитва, і хочу, щоб всі ми долучилися до того, що ми сьогодні, поки ще зовсім ще не пізно, поки ще є можливість молитися, щоб ми молилися. Ось, і хочу звернутися до молоді. Той, хто сьогодні грає з цими різними речами, заграє з гріхом, хай Господь вас збереже від цього. Ви знаєте, хто має з цим проблеми, можливо, і не тільки з молоді, ми завжди звикли на молодь звертати увагу. Кожен знає самого себе. Давайте ми будемо відповідальними розуміти, що гріх, він як той, та змія, він вжалить і принесе біль, і тоді є проблеми. І написано там, в кого очі червоні, в кого ой да ай. Ви розумієте? Тому я не буду більше забрати вашого часу, але хотів би, щоб дійсно Господь сьогодні проговорив до нашого серця. І те, що ми почули, що ми десь не дорікали, десь не думали, хто дав право. Господь дає право промовляти слово. Якщо це слово торкалося на мого серця, то ми зробимо з цього правильні висновки і будемо молитися за себе, щоб Господь нас зберіг. Якщо наші діти не в залежності, то дякуємо Богові, щоб він зберіг, а тих, які вже в залежності, щоб ми могли підтримати тих батьків і разом стати в духовному виломі за наших дітей, за нашу молодь. Нехай Бог нас цьому благословить. Зараз програма молодь. Дякую. Манну собирали ранним утром. Падал хлеб от Господа с небес. Он под солнцем таял почему-то. Днем собрать захочешь, хлеб исчез. Трудно подниматься до рассвета и, шагая по песку, спешить. Но без хлеба смерть. И, помня это, манну собирали, чтобы жить. Было чудо, открывалось небо, и благословлял евреев Бог. Столько лет кормил небесным хлебом. Кто еще такое сделать мог? Белые крупинки, хлеб в пустыне. Чудо продолжалось 40 лет. Чудеса Бог делает до ныне. Иисус сказал: «Я жизни хлеб». Хлеб особенный, он не для плоти. Принимайте этот Божий дар, вкусите его и не умрете, не сразит вас голод никогда. Манна не спасла людей от смерти, а небесный хлеб дарует жизнь. Это Божье слово. Богу верьте, будете с Иисусом вечно жить. Вы себя Спасителю вручите. Он за вашу жизнь свою отдал. Каждый день лица его ищите, чтоб Иисус и вашим хлебом стал. Поднимайтесь на рассвете рано, несмотря на тех, кто крепко спит. Собирайте хлеб, живую манну. Вот он на виду у вас лежит. Помолитесь, прикоснитесь к хлебу. Слово Божье вас наполнит пусть. И откроется над вами небо. Вы с Иисусом. С вами Иисус. Аминь. Thank you.
Дякую тобі за все, хоч шлях мій тернистий, та мома як мене веде, завжди твій образ чистий, коли ще важчим шлях стає, ворожим світ навколо, душі тоді надія є, як серце рветься болем. Я знаю, чуєш ти мої благання, коли підношу погляд до небес, наші хмари рожене страждання, що промінь віри в очах воскрес. Я знаю, чуєш ти мої благання, коли підношу погляд до небес, не наші хмари рожене страждання, що промінь віри в очах воскрес. Я розповім про все тобі, в путі нелегкій битві, у горі радості журбі, до тебе йду в молитві. Я знаю, чуєш ти мої благання, коли підношу погляд до небес, неначе хмари рожене страждання, що промінь віри в очах воскрес. Я знаю, чуєш ти мої благання, коли підношу погляд до небес, неначе хмари рожене страждання, що промінь віри в очах воскрес. Коли підношу погляд до небес, не наші хмари рожене страждання, що промінь віри в очах воскрес. Я знаю, чуєш ти мої благання, коли підношу погляд до небес, не наші хмари рожене страждання, що промінь віри в очах воскрес. Слава Богу! Будь благословенним, наш Творець, хай хвала в твої висоти лине. Ти початок всього і кінець, ти життя даруєш для людини. Незбагнений, мудрий ти в ділах, і не може світ тебе вмістити. Кожен день в безсмарних небесах сонцю ти наказуєш світити. Скрізь твої ми бачим чудеса, кожний день ти їх являєш знову, про твій чин звіщають небеса, а земля живе по твому слову. Перед славним іменем твоїм я покірно голову схиляю. Щохвилини всім єством своїм я тебе, мій Господь, чекаю. Будь благословений ти в віках, мудрі й правильні твої закони, на землі і в славних небесах. Поклоніння і слави, ти достойний. Амінь. Подожди, куда ты так спешишь? Разве не видишь, что в пропасть ты бежишь? А на горе Голгофской умирал, то кто жизнь и счастье миру даровал?
отдаешь от себя. Гвоздь, ржавый гвоздь и черней венок. О, неужели это все, чего достоин Бог? Остановись, послушай, грех боли не заглушит, душа не найдет покой, пока не будет Бог с тобой. А ты опять спешишь куда-то, к чему, мой друг, такая трата? Ведь время летит вперед, слышишь, Бог тебя зовет. Ему, мой друг, такая трата, ведь время летит вперед, слышишь, Бог тебя зовет. Сын родной, дочь моя, я так хочу быть с тобой, я так люблю тебя, дай мне печаль. Заботы, суету, пойми же, что никто не поймет, как я пойму. Остановись, послушай, грех боли не заглушит, душа не найдет покой, пока не будет Бог с тобой. А ты опять спешишь куда-то, к чему, мой друг, такая трата? Ведь время летит вперед, слышишь, Бог тебя зовет. Слава Богу. Друзі дорогі, час летить невпинно, і дійсно, от сестра Марта співала. Час летить тільки вперед, не повертається назад. І щось недавно тільки ми розпочинали наше вечірнє служіння, а ось вже час зближається, щоб його закінчувати. І пам'ятаєте, наш гость... Брат дорогий Петро Матвійчук, ще кілька тижнів тому, як вони приїхали, здається, і вже добігає час їхнього тут перебування з нами на каліфорнійській землі. За той час ми знову його полюбили, ось, хто не знав, познайомилися. І знаєте, радісні новини, разом з тим сумні новини, вони приїхали для того, щоб ще побачитись своєю мамою, і так склав Господь обставини, що їм довелося її похоронити, відправити вічні оселі. Ми всі там будемо. Тільки питання часу коли. І радісний той час, коли ми маємо надію, і Бог нас цією надією потішає. Тому він поділиться словом, але ми маємо ще загальну пісню, заспіваємо разом загальну пісню Ісуса, якого люблю, а потім дамо час для брата Петра, він має свою сестру Балалайку, з якою він прийшов послужити, напевно, і поділиться словом. Давайте встанемо, заспіваємо загальну пісню. Just so you're sure.
ласка, сідайте, просимо. Слава Ісусу Христу! І то правда, час так пройшов, і ми вже прощаємося. І з вами теж. І оставляємо тут нашу дочку, і нашого зятя любимого, і наших внуків. І то трохи шкода. Вони там оформляли документи, і я думав, що вони не поїдуть. Ну як так? Хто їх може пустити? Які вони біженці, від кого вони втікають? А вони взяли, втекли від батька. І от так і живе. Ну, так побудоване наше життя. Я так от декілька слів скажу. Так і переживав от зараз подвійне почуття. От дивись на того хлопчика, що барабанить. Як тебе звати? Борис. Борис? Борис. Підійдеш до мене, я тобі пожму руку. Знаєте, то я там не розбираюся крепко у музиці, але люблю, от люблю музику. Знаю, що є 7 нот, і я ж казав вам, що я граю не по нотах, а по зібраннях. Але я дуже люблю. І як дивлюсь, що діти приймають участь, то мене просто чіпає за живе. Ну і піаніно, то теж, де він так вичвирає файно. І молодь співає, знаєте, отак дивишся на цю картину, то просто приємно, аж слинька тече, коли люди тверезі, прекрасні, гарні, прославляють Господа, виконують своє призначення. Знаєте, найбільше, що вражало людей, як відкрилася євангелізація, і віруючі вийшли назовні із стін молитовного будинку, знаєте, що вражало? Жінки дивились на віруючих чоловіків і казали в Росії, не можу смотреть, смотри, які ліца у них, я влюбилась в этого мужчину. Знаєте, вони не бачили ніколи таких ліц, знаєте, тверезих, файних. І ми приїхали на далекий схід з духовим оркестром. Слухайте, ні одного грамотного не було в оркестрі. Один був, і той не кінчив до кінця школу. От. І з духовим оркестром, і в одному лиці з хором. Нас було 11 чоловік. Юда не поїхав, і ми 11 апостолів поїхали на далекий схід. То було 7,5 діб, ми їхали в одну сторону потягом, і то дуже багато інтересних історій трапилося за той період часу. І ми приїхали, там Віктор Мельничук організував церкву, і він там працював, і я 5 літ підряд по місяцю там жив, допомагав йому. Один раз з Галією я там був, один раз, ну і так, сам їздив, один раз з духовим оркестром, слухайте. В Ковалєрово, так, о, бачите, тут все знайоме, все там воно пов'язане між собою, знаєте. Каже. І Віктор організовує таку справу. Каже, я договорився з відповідальною за культуру краю, що ми зробимо в будинку культури зустріч. В будинку культури зустріч. То краєвий духовий оркестр народного звання і хор окремо народного звання, краєвий. І ви. І зробимо таку зустріч. Будете ви грати і співати, і будуть вони грати і співати. Слухайте, я мусив бути відповідальний за ту справу. І ну, так вийшло, що я найстарший був там. І я просто млів. Кажу, Віктор, що ти таке придумав? Не переживай, все буде добре, не переживай, все буде добре. І ви знаєте, я чуть не умер, чекаючи того, так переживав за те. Ну, я емоціональний чоловік, знаєте. І як переживання то теж. І трапилась вже та зустріч. Будинок культури людей, ну, не наповнений зовсім, він дуже великий був. Були кореспонденти, були там ті керівники, була відповідальна за культуру краю. Вона там чуть ли не міністр там в краї. І так далі. І от вже сходимося, знаєте, і ми всі переживали, просто тремтіли. Ми молились і думали, Боже милосердний, що ти хочеш тут з нами зробити? Ми ж можемо впасти в грязь, ніхто не грамотний. Тут оркестр народного звання. І я вам скажу, що трапилось. Коли вже все було на сцені, коли вже кореспонденти там знімати готувалися, і мікрофонами, щоб записати і так далі. І ми подивились, і трошки ми підбадьорились. Знаєте, вийшов духовий оркестр, то була зима. І ми дивимося на них. Один в унтах, другий в валянках, третій в курці порваний. Всі лиця одинакові, так як їх щось виплюнуло. Знаєте, страшно дивитись на них, просто страшно дивитись. І то оркестр народного звання Дальнього Востока, розумієте? І все. Ми всі були одіти в костюмах, файно виглядали, свіжі, ніхто не пив тоді, ну, ніби не п'є. І просто, знаєте, то була крепко велика контрастність.
Ну, але все рівно, то, що нам не, вже ми трошки обудрилися, то, що нам не додавало нічого такого нормального, і ми не знали, як ми будемо стикуватися з тим оркестром. Знаєте, друге, вони теж не знали, що таке віруючі і як вони можуть себе вести. Вони думали, що віруючі, то спасі і сохрані, і Боги, Боже царя храні. І все. І вони так підготовились своїм оркестром, вони так і підготовились. Вони не розрахували на то, слухайте. І вони якісь мінорні там композиції такі приготовили, що взагалі. Так само і хор. І вони вже підготовились, її репертуар, вони ж не змінять. То баптісти можуть якось змінити. І виходить там ведуча і каже, ну, як зробимо, хто буде перший? Наверно, гостям дадим в першу чергу, це ж гості, знаєте, мене шкребе, треба, щоб вони призаграли. І я мікрофон в руки і кажу, слушайте, дома і стіни допомагають, пожалуйста. От вам привітствие із Западної України к Дальньому Востоку. І я пожав руку тому керівнику і так далі, пожалуйста, ваш. Та, ваш. І вони заграли. Слухайте, як вони заграли, то ми ледь дождались, щоб вони кончили. В нас вже тут горить все. А вони там щось таку ноту беруть, таку вже таку. Кінчилось. І ми заграли першу пісню, ми заграли «Христос, надіжда християн всіх континентів, всіх стран». Слухайте, ви знаєте цю пісню? Ха! Слухайте, вони дивились на нас, то що таке? Вони щось там шушуть, давай собі щось там трохи розкручувати. Ну і така була інтересна. І ми так. Ми граємо і співаємо. А вони грали-грали, виходять з сцени, потім виходить хор народного звання і теж співають. І вони теж приготували такий репертуар. То це одне було. Потім закінчилось все, і нас запрошують на чай. В Росії чай без цукру і без печива. Ми стояли за столами, бо сісти не було де. І ми бесідували, як два оркестри і хори, один з одним, обмінювалися. І вони розказували, ті хлопці руски розказували, до Льоні Ткачука пристали, каже, слушай, оставайся здесь, ти будеш зашибати великі деньги, слушай, здесь платять, ми дві неділі граємо, дві неділі п'ємо. І так далі. І, знаєте, і отака ситуація. А вже зі мною говорить відповідальне за по краю за культуру. Аж я, то начальник цього хору і оркестру. І вона вже зі мною. І вона каже, да, я от віжу. От треба нашим ребятам костюми покупати. Знаєте, для чого я це розказую? Я казав, що маю два почуття на початку зібрання. Як цей брат молодий вийшов і став говорити за алкоголь, мені стало прикро. Він мені так впочинився, і ті люди, і в селі, і той самогон, і те все, що страшне діло, слухайте. Але то щира правда, знаєте. І нам треба про це говорити. І як ми співаємо пісню «Куди піду, куди від тебе», і там, де згадуються слова, що там п'яний спів, знаєте, то я не можу співати тих слів. А там, де співається «Я там вже був, я там томився», то я співаю «Я там не був і не томився». І мені згадуються зразу ті люди, які знівечені гріхом. Знівечені гріхом, які втратили людяність, втратили облік і так далі. Слухайте, я розкажу одного вірша. Не з-за кафедри, не з-за кафедри. Ну, ви мене полюбили, ви мене пробачите. Ну, бо він не з-за кафедри. Закінчився день мій трудовий шалений. Сів я в електричку метрополітенну. Зручно влаштувався на стільці м'якому та й зітхнув. Ой! Їду вже додому. А вагон понісся раптом так із місця і почав гойдати, мов дитя в колисці. Незамітно очі вкрила мої втома, і мені приснилось, що я уже... Ви знаєте, то? Втома. У батьківській оселі і в тій половині, де в грязі по вуха землю риють свині. І такий смердючий дух від них піднявся, що я аж проснувся. Але дух остався, озираюсь. Де ж він тут узявся? Біля мене спав, хропів і хрюкав наче здоровенний дядько, випивши добряче. Боже терпеливий, Боже милосердний, де ж він дів твій образ, дивний та безсмертний? Правдивий вірш. Знаєте,
На Україні це біда. З дітьми біда. З школою біда. З вчителями біда. Дайте. Нова сукня. Вчителька прийшла в школу. Привід для чергової п'янки. Знаєте, багато міг би ще розказати, але ті апаратура і ті зйомки всякі. У нас зараз в школі працює мій сусід, вчитель. Він і працював. І тепер він став віруючим. І він там поставив все на тормоза з цими речами. Знаєте, тепер вони ховаються від нього. І ви думаєте, там то воно вирішує питання? Але ж все-таки якось так. Так, хоч трошки якийсь там є. Він став віруючим, він географію викладає і по туризму займається. Він Карпати пройшов, він на Кольському півострові був, вершини якісь там досягав. Він такий, один раз він приходить до мене, він горить, знаєте, він горить. І один раз приходить до мене і каже, слухай, в мене є ідея, може я вже вам розказував? У мене є ідея, каже. Вона каже, може ти подумаєш, що вона дурна, але я тобі скажу. Каже, я хочу зібрати самих крайніх алкоголіків з села, давай повезаємо їх на Говерлу, в Карпати. Я розказував вам це чи ні? Слухайте, я не буду розказувати до кінця, бо то крепко довга історія і крепко смішна, знаєте. Але так сталося. Він написав список і зібрали 9 чоловік самих крайніх алкоголіків в селі. Самих крайніх алкоголіків в селі зібрали, і ми готуємося до поїздки. Він з ними поговорив, вони там більш-менш згоду, той каже, у мене нема що взути, на тобі взути, в мене нема штанів, на тобі штани, в мене нема куртки, на тобі куртку. І так зібрали цих людей, і ціль наша була така, вирвати їх із цього суспільства і хоч 3 дні дати їхньому організму відпочинок. І може ми щось з ним скажемо. Я взяв з собою оту сестру Балалайку, написав декілька пісень, напечатали таких, які б відповідні були б для такого контингента. Ну, і ми поїхали, і ми готувалися, ми не знали. Він трохи був, казав, один раз був п'яний. Я ніколи не був п'яний, ні батько мій не був п'яний. Ну, маю тільки чужий досвід, знаєте, а свій не маю. А він теж, він в суспільстві вчителів виріс. І теж так. І ми не знали, як з ними поводитись, що до того. Ми знали одне, то крайні люди, і вони здібні на що хоч. І ми так рішили. Ми, щоб їм не хотілося курити, ми закупимо сімечок і дозволимо, хай плюють в автобусі, скільки хочуть, хай плюють. Ну і так, халви купили, щоб то калорійна їжа була там, і хай вони гризуть. І другий, третій, набрали харчів таких багато. Ніде не стаємо, поки не крайня вимога, ніде не стаємо. Біля посілку ні в якому, бо вони розбіжаться в магазин, і так далі, і так далі. Слухайте, ми так пролетіли. Сімечок вони не їли, бо в їх не було зубів. Сімечки ми їли з Віктором. Халву, як дали їм, то їм хватило на півдороги. Ну, знаєте. Ну, і ми йшли на Говерло. То інтересна історія. Не всі вони вийшли на Говерло, вони знівечені гріхом. І ви знаєте, я тепер дивлюсь і думаю, Боже милий, так як в псалмі написано, якби не Господь, то де би ми були, знаєте, і чим ми кращі, або чим вони гірші. Вони теж народилися, як і кожен із нас прийшли в цей світ. І Господь подарував їм все, оснастив їхнє тіло все, всім. І лише тільки одне, гріх їх так знівечив. Знаєте, я з своїми хлопцями, в нас таке служіння в нас по цьому поводу. Ми ніколи не залишали п'яного на дорозі. Чи в нашому селі, чи в чужому селі лежить п'яний, ми зупиняємося. І, звичайно, це є небезпечно. Це є небезпечно, бо якщо він мертвий, знаєте, то це велика процедура. І мати справу з міліцією, прокуратурою, криміналістами – то не прості речі. І в мене така тактика. Я стою машиною далеко, щоб мій слід не був близько, фари включені, наприклад, якщо вечір. І я тихенько підходжу і дивлюсь, чи він живий, чи ні. Перевертаю його на спину, якщо він лицем в гразі лежить. Свічу в лице і хочу пізнати, чи він з нашого села, чи знаю я його, чи ні. Ну і потім пробую будити. Можна розбудити? Починаю якийсь там діалог. Ні, з хлопцями кидаємо машину і веземо до себе додому, якщо він чужий.
якщо ми знаємо. Або веземо до його додому, якщо ми знаємо, де він, і так далі. І ви знаєте, кожен раз я хлопцям своїм казав: хлопці, подивіться і візьміть собі урок. Що зробив алкоголь? Потім, слухайте, я задавав такі питання тим, з ким можна говорити. Скажи мені два плюси із того, що ти п'яний. Скажи два. І вони починають думати, починають думати. І поки вони думають, я їм облегшення наполовину роблю. Кажу, скажи один. Ви розумієте? Одне, що вони можуть сказати? Ну, розслабився. І що з того розслаблення? Ви знаєте? Яй-яй-яй-яй. І кінець кінцем нема ні одного плюса. Одні розтрати. Одні розтрати. Фінансів, здоров'я, сім'ї, образа Божого. І все на світі. Одні... Але от проблема, крайна страшна проблема. Але я вам скажу, в 80-му році я був на півночі. При полярії, за полярії. І там ситуація тоді настільки відрізнялася від України, що я як прилетів, розрахувався, прилетів там додому і вже з Луцька їхав автобусом до себе в село, то мені здавалось, повірте, мені здавалось, що всі люди в автобусі віруючі. Знаєте, я просто до всіх усміхався, вони аж думали, чи його щось недобре, чи що. Бо мені здавалось, що всі віруючі. Майже п'яних не було на той час в автобусі, знаєте, отак. Бо на півночі не було тверезих, не було тверезих. Ми були молоді хлопці, ми мусили втікати від дівчат. Бо там не було тверезих хлопців. Слухайте, один раз я їхав разом з рибалки, і більше я не буду прикладів приводити, і зразу буду читати Біблію. Один раз їхали з рибалки, і ми ще там хлопці їхали зі мною. І ми доїжджаємо до посілка, посілок Урай. І доїжджаємо до посілка, і я дивлюсь, і то вже пізній вечір, ніч. Дивлюсь, щось там копошиться, і я по тормозах, в мене істин такий, що там таке. Як я дивлюсь, дівчина підіймає хлопця. В снігу там все, він не може на ногах стояти. Знаєте, норму він там взяв. О. І як я зупинився, вона кидає того хлопця, скаче на подножку на крас, а вікно відкрите. Вона дивиться, каже, трезвий? Пойдем зі мною на танці. Знаєте, все, то диво, трезвий хлопець. Я її так тихенько спхнув з подножки, кажу, ти спасай свого парня, іначе він пропадет. І газу, і поїхав. Багато інших таких всяких ситуацій було у своєму житті із цими речами. Знаєте, я вам скажу, тепер хоч колись гнали самогон там з продуктів і вживали, тепер вже самогон ніхто не гонить. А якщо гонить, то в запарник кидають капронові чулки. І воно там виділяє якісь там речі, що б'є по мозгам, по глазам, по ушам. Просто нівечиться покоління. Знаєте, страхота. Слухайте, я нарахував у своєму селі, в якому там 500 жителів, я нарахував за якихось 10 років, що я 20 людей молодших мене повіз на розтин до церкви і на кладовище, які загинули від алкоголю. Знаєте, один раз, ще один приклад, один раз привіз чергову жертву, і мене кипить, просто кипить. Молодий хлопець кипить. І його не можна було вже в хату занести, бо пройшов період, він упав у канаву. В канаві води не було, але він захлинувся. І більше я не розказую. От. І ніхто його не шукав, знаєте. І вже як корови напашуйсли і стали ривти, бо почули запах. Тоді його там знайшли. І привіз на подвір'ї, поставили, і там поки трохи плакали, та родина, людей назбиралося, почти все село, бо то молодий чоловік. І ясно, знайшов там горбика такого на подвір'ї, виліз на той горбик і кажу, люди, то чергова жертва алкоголю. І ви, хто з ним пили, ви помогли йому на той світ піти. Знаєте, в мене просто горіло. Ви знаєте, як ті люди обурились, мужики, я думав, що мені там буде. Знаєте, їх то чіпляє. І вони стали доказувати, що штунди не вмирають. Знаєте, і правда, і штунди вмирають. Але жінки там за мною заступилися. Правильно, Петро сказав, правильно. Знаєте, не видержу, ще один приклад приведу. 30-річчя музичної школи у Колках, то селище таке, великий будинок культури. 30 років музична школа, всі наші діти вчаться в музичній школі або вчилися в музичній школі, а практично всі. І то феномен.
І директор школи дзвонить і каже: Петро Степанович, в зв'язку з тим, що всі ваші діти були в музичній школі, чи є, ми запрошуємо вас на святкування 30-річчя музичної школи. Я кажу: слухайте, одна умова. Якщо нам дасте час виступити, то ми підемо, а як ні, то ні. Ну, звичайно, свобода, все, будь ласка. І я прийшов. 30-річчя музичної школи. Дуже багато не з'їжджалося людей, які за 30 років були випускники, і вже вони десь у Києві, у Луцьку, і не відде, і навіть великі люди, знаєте. І кожному давали слово. Там список був такий крепко великий, і часу було дуже мало. Ну, і мені сказали, в якому я списку, там, і так далі. І десь через двоє людей вперед виступає замголови райдержадміністрації. Замголови райдержадміністрації. Розумієте, хто це такий? Райдержадміністрації. І він виходить, чолов'яга такий, вигляд його зразу видає. Знаєте, написано, що вони мають печать беззаконня на лиці. От є такий вислів. Є такий вислів. І так, і він виходить, поздоровляє дитячу музичну школу з 30-річчям, поздоровляє і каже: знаєте, ну от звук, от каже звук. Ми як от зійдемося, нальємо в стакани, і треба звук. Так поздоровляє музичну школу чиновник. Знаєте, мене так зачепило, знаєте, я зашарів. Ззаді за мною сидів регент нашої церкви Микола. Він мене по спині кулаком каже: ти вже як вийдеш, дай там йому звук. Знаєте, він мені добавив, знаєте, я ще крепше зайоржився, знаєте. І вже в мене в голові там думки, ми приготовили програму. Ми з цією сім'єю будемо стояти перед всіма цими людьми. Знаєте, ну і приходить наш час. Але поки я йшов, я трохи успокоюся, слава Богу. І ми вийшли, саме менше наша дочка розказала вірша про Ноя. Ной з сім'єю жив. І дуже влучний такий був вірш. Потім ми заспівали пісню. І я подякував вчителям навіть персонально за те, що вони вчили наших дітей, були добрі відносини з нами, нас з ними і так далі. Потім ще одну пісню заспівали, коментар сказав мій син. І я тоді відкрив Біблію і прочитав про трубний зов, бо всі хлопці мої вчились на трубах грати там. Ну, і про те, як то важливо, як то пов'язано з Біблією, і так було цікаво. І на закінчення кажу так. Наш народ – то співучий народ. І здавна, і всі, багато народів знають, що українці – то співучий народ. Але звук стакана заглушив пісню. І стала така тишина. Тільки не тихо було в того заступника, голови райдержадміністрації. Він зайорзався. Аж то хтось з зала кричить: «Правильно, Петро!» Да, і то є правильно. Звук стакана пісню заглушив. Не співають в селах. Знаєте. Хай Бог дасть мудрості. Дякую тобі, брате. І прошу вас, молодь, змилуйтесь над собою і над нашими батьками, над вашими батьками і над нами. Змилуйтесь, будь ласка. Не торкайтесь алкоголю. І навіть коли ви пробували його, то просто скажіть Богові: Господи, поможи мені більш ніколи не торкатися до нього. Знаєте, зробіть собі абсолютно для себе закон. І будете мати щастя. І лице буде світле. І ви будете авторитет. І мати авторитет і перед людьми, і перед Господом. Знаєте? І не треба буде вам костюми покупати, щоб ситуацію поміняти. Просто ви будете самі собою. Ви будете щастя мати у житті, у сімейному житті, і буде скрізь добре. Хай Господь благословить вас і дасть вам мудрості. Знаєте, у Україні дівчата не відстають від хлопців з алкоголем. Зараз чорна біда, просто чорна біда. Дівчатка, я вас теж прошу, змилуйтеся. Господь дав вам красу, Господь дав вам молоді роки, Господь дав вам розум. Використовуйте все для Божої слави. Принесіть і собі добро, і іншим людям. І хай церква ніколи не має такого служіння, щоб молитися за тих, хто загнав себе сам в тупік. Ті люди зробили себе інвалідами. У повному розумінні слова – самі себе. Ви знаєте, є свідоцтва, що Господь звільняв, і більш ніколи їм не хотілося пити. Є свідоцтва, що вони до кінця свого життя борються,
карабкаються, мучаться, і отак Бог оставив їм. І вони самі винні в тому. А що зробиш? Знаєте, мені дуже шкода вас, батьки, коли ви переживаєте такі речі. Знаєте? І на Україні мені часто приходиться мати з цим справу. І разом з тим в селі, і навіть аж з міліцією. І один раз, коли справа була з міліцією, і я до міліціонера сказав міліціонеру такі речі. Я кажу, прийшов до вас, щоб вам сказати. Отой чоловік сказав мені, що ти мені нічого не зробиш, і ніхто не зробить, нічого не зробить, бо я з участковим п'ю. А він каже, слухай, не помню, не помню. Може, я коли і випивав з ним? Не помню, я не помню. Ви розумієте? Міліція не реагує на п'яні дранки в селі. Не реагує, бо вони самі п'яні. Не реагує. Мені приходиться ходити на драки. І часто дзвонять. Як тільки в селі якась біда, то дзвонять. І я біжу. Один раз дзвонили, мене не було, і Галя ходила. Я, якби хто розказав, я би не повірив би. Але так сталося. І якось вона прийшла, і її присутність якось там повернула ситуацію. Знаєте, той чоловік перебив всю посуду там в хаті і все, і мусили дзвонити до нас. Сьогодні хочу закінчити зібрання. Скільки мені хвилин осталось? Скажіть, будь ласка. Я хотів заспівати ще пісню, яка називається так. Боже великий, могутній ти та добрий, як дуже ти любиш людей. Якщо можете, напишіть там її, щоб разом співати. Я думаю, що я не перепутаю куплети, але якщо є, то разом, щоб ми разом заспівали. І там ці слова, вони крепко будуть підкреслювати тему. Напишете чи ні? Боже великий, могутній та добрий, як дуже ти любиш людей, ти щастя даруєш, ти тьму погоняєш, ти сльози втираєш в очі. Ти щастя даруєш, ти тьму прогоняєш, ти сльози втираєш в очі. Чи ми заслужили твою, Боже, пороках усіх та гріхах? Загинули всі ми, та ти доторкнувся з благодіння, сяйнувши в серця. Загинули всі ми, та ти доторкнувся з проміння, сяйнувши в серця. Хвала тобі, Боже, за нашу планету, за наші щасливі серця, за хліб, що ми маємо, що ми маємо, за ласку й турботу, за наші на небі місця. Нехай живе світ, ми все щиро вдячні тому, хто від смерти нас спас, хто кожного з нас Слава Господу! О, praise the Lord! Мав говорити сьогодні про єдність. І я дуже скорочу проповідь.
І просто скажу на прощання і на закінчення, що у Слові Божому написано, що будьте святі, як? Знаєте? От дивіться, от такий приклад Бог приводить. Він себе приводить у приклад. І він хоче, щоб те, що від нього, передалося до людей. Потім є написано, якщо Господь нас так полюбив, то і ми повинні любити один одного. Чуєте? І Божа любов є зразок абсолютно для всіх нас. І Бог хоче, щоб та любов від нього перейшла до кожного із нас. Ви знаєте? І ще одне, що, про що Ісус Христос молився, то в 17 розділі Євангелії Івана він звітувався перед Отцем Небесним. Пам'ятаєте, то ми називаємо її, люди називають пересвященнича молитва Ісуса Христа. І він казав, Господи, все, що ти мені доручив, то я виконав, я виконав. І передав їм слово і так далі. І дивіться, 11-й вірш каже так. І не на світі вже я, а вони ще на світі, а я йду до тебе, святий Отче. Заховай в ім'я своє їх, яких дав ти мені, щоб як ми єдині були. Дивіться ще вірш, 20-й вірш. Та не тільки за них я благаю, цебто за учнів, а й за тих, хто ради їхнього слова увірують у мене, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас вони, щоб увірував світ, що мене ти послав. Я хотів би нагадати всім нам про єдинство, про єдність. І ця справа, вона є в Бога Отця. Еталон – це Отець, Син і Дух Святий. Це така єдність. Є така книжка одного автора, я її прослухав, як ремонтуємо машини, хлопці там включають і голосно говорять, книжку читає. Тепер якась така система є, наймуть раба і книжку читає. І я прослухав книжку. Вона по-різному про неї говорять у християнських кругах, але там ця книжка називається «Хижа» або «Хижина». Ніхто не читав з вас? Може, і не треба читати. Але там автор крепко інтересно, так він висвітлив взаємовідносини Отця, Сина і Духа Святого. І я не хочу, щоб внести якусь смуту, щоб ви прочитали і мали якісь там інші думки, бо треба, щоб було єдине. Але для мене то було інтересно, отак автор висвітлив оце. І це еталон, ви знаєте. Ще є один еталон єдності великого суспільства – це Первоапостольська церква. Всі вони мали все спільним, все було вкупі, і вони ділились, і так далі. Слухайте, довго так було чи ні? Знаєте? Але молитва Ісуса Христа про єдність, про єдинство. І, слухайте, без цього нема, люди не можуть дійти до цілі, без єдинства. Нема правильних результатів, нема успіху, нема щастя, нема гармонії без єдинства. Єдинство – край треба у сім'ї. Якщо в сім'ї немає єдинства, то що? Однажды лебедь, рак і щука, і все. І ми знаємо, чим закінчилось оце все. І тому Бог хоче передати своє єдинство людям, які люблять Його. І коли Христос через 3,5 роки молиться і говорить це про учнів, і молиться, щоб вони були єдині, тим людям, яким Він вже сказав, що ваші імена записані в книзі життя, то це, мабуть, крепко важливо і для нас. Ну так чи ні? Слухайте, переживають наші сім'ї боротьбу за єдинство? Або переживають катастрофи, тому що немає єдинства? Переживають чи ні? Церкви? Наші суспільства? Україна? Ви знаєте, немає єдності, стільки зрадників. Через день і об'являють. В СБУ був зрадник. І всякі такі речі. Знаєте, в мене є одна історія про мого сусіда. Він був в Іловайську. І він розказував, як їхній командир їх зрадив. Але так сталося, що Бог так дав. Інтересна так ситуація розвинулася. На другий раз, як я приїду, я розкажу. І вони виявили, що їхній командир їх зрадив. І це страшні речі. Єдинство. Я хотів би, щоб ми пам'ятали. Христос застерігав. Дивіться, щоб вас хто не звів. І багато в пісень, ціль пісень була написана так.
Я чув, що від родини Хлоїних, що у вас є поділення. І ціль послання, щоб вас з'єднати. Христос прийшов, щоб з'єднати людей. І тому моє зичення вам на закінчення і на прощання, то щоб Господь дав вам мудрості дбати і боротися за єдинство в сім'ї своїй і в церкві, в якій ви є. За що Христос заплатив дуже велику ціну. І тому варто просто приміняти всі зусилля, щоб бути в єдності, в любові, в мирі, у злагоді. Ви знаєте, противників проти цього дуже багато. Тиску проти цього дуже багато. Але в нас є сила. І казав псалмист Давид, що один раз Бог сказав. І два рази я чув, що сила у Бога. Хай Господь допоможе. На закінчення читаю слова, які хотів би уставити для вас як побажання. І не побажання не від себе, а від самого Господа. Адже це і Слово Божого. І це написано Филип'ян, 2 розділ, 1 і декілька віршів. Дивіться. Ви настроєні слухати? Післання апостола Павла до Филип'ян, 2 розділ, із 1 вірша. Отож, коли є в Христі яка заохота, коли є яка потіха любові, коли є яка спільнота духа, коли є яке серце та милосердя, то доповніть радість мою, щоб думали ви одне й те, щоб мали ту саму любов, одну згоду і один розум. Ви хочете цього? Хороше побажання. І це не я хочу, це хоче Господь. І ви знаєте, характеристика про вельможних людей останнього часу, що будуть сидіти за одним столом і говорити про мир, а в серці строїти кови, ворожнечі, війни. Господь хоче, щоб ми були самі собою, щоб ми були його діти, і щоб ми мали, думали одне, ту саму любов мали, одну згоду і один розум. Дав би Бог, щоб ми просто про це пильнували. Для цього треба крепкотверезий розум, для цього треба серйозні старання, для цього треба робити якісь кроки. Коли женяться люди, то читають, що і двоє стануть одне. Ви знаєте, от треба ось тим двом людям демонструвати, що ми одне. Сказав, написано в слові, не ухиляйтесь одне від одного, будьте одне. Знаєте, і будьте разом. Дякую. І це є така правда. Ви знаєте, ми в сім'ї трохи здивували тут людей. От ми з давніх пор, з Галією, їмо з однієї миски. І цим демонструємо, що ми одне. Воно не завжди удобно. Знаєте, добре, що ми такі худенькі обоє, правда? І воно виходить. Але ви знаєте, то є демонстрація того, що ми одне. І зайшли в одну сім'ю, вони кажуть, да перестаньте, що ви? Ні-ні-ні, це наш принцип. Знаєте? І нам треба от свій принцип якийсь мати, щоб демонструвати те, що ми одне. Ви знаєте, нам треба й демонструвати, що ми одне в церкві. Знаєте? В нашій церкві домовлено, то не закон, але домовлено, не вживати алкоголю, а ми одне. Так чи ні? Все. І тому, хай навіть якісь є спокуси, та я знаю, я належу до церкви. І в церкві у нас отакі принципи. І я поважаю свою церкву. Ми з церквою одне. Хай Господь благословить всіх нас і допоможе нам от мати отакі напрямки і старатися переймати від Бога. Будьте святі, бо я святий. Майте любов, бо я люблю. Будьте єдині, бо як єдиний я, Отець, Син і Дух Святий. Будьте єдині. Жичимо вам благословіння. Дуже дякуємо вам за ваше серце, за ваше розположення до нас. Дуже просимо вас, бережіть і наших дітей тут. І до зустрічі, якщо не на землі, то в небесах. Хочу, щоб ми помолилися разом, обняли один одного і сказали, Господь ще подарує зустріч нам. Амінь.
прославляємо Твоє святе ім'я, наш добрий Боже, і дуже дякуємо Тобі, бо Ти велике вчинив, Боже. Ти прийшов з неба, щоб відкрити істини небесні для кожної людини. Ти кожному дав розум, щоб пізнати Тебе, правдивого Бога Ісуса Христа, і бути у ньому. Ти, Господь, кожному дав суспільство нове, церкву Твою, і хочеш, щоб ми були єдині і демонстрували Твої якості тут, на землі, чекаючи того, коли Ти забереш всіх нас, і там ми наяву побачимо. І будемо разом у Твоїй присутності, і так завсіди з Господом будемо. Дуже дякую за церкву цю, за служителів, і прошу, пішли їм єдності, і дай їм мудрості пильнувати про єдність. Дуже дякую за цю молодь, Господи, і даруй їм мудрості теж триматись свого осередка і в своєму осередку підбадьорувати один одного, заохочувати один одного, берегти один одного для Божого царства. Господи, дуже дякую за цього хлопчика, який грає на барабанах. Боже, даруй, щоб це бажання в його ніколи не погасло, щоб до кінця свого життя він прославляв Тебе всіма своїми здібностями. А також прошу Тебе, благослови нас, і коли ми будемо від'їжджати, допоможи, щоб той літак, який був, щоб він не впав, а доніс нас. І Ти збережи нас, Господи. І щоб, якщо продовжиш наше життя, щоб ми ще могли разом зустрівшись, підбадьорити один одного на цій вузькій дорозі, нелегкій дорозі до Божого царства. Боже, ми в Твої руки залишаємо і дітей наших тут, і внуків наших, і на опіку цієї церкви. Хай милість Твоя буде і над ними. Прийми від нас славу, честь і хвалу, і прославися. Спасителі Бог наш Ісус Христос. Амінь. Амінь. Дуже вдячні Господеві і тобі, брате, за те, що ви відвідали, і за всю велику родину Матвійчуків. І серед нас є сьогодні три брати Матвійчуки. Ваня, Володя і Петро. Петро старший з вас? Ні. Ти старший? Ну, тоді ще слово старшому братові, він має слово. Будь ласка, брат Володя, скажи слово. Знаєте, моє слово сьогодні буде незвичне і трошки буде відрізнятися від мого трошки меншого брата. Сьогодні в вашій церкві торкнулися теми, яка неприємна, в принципі, але вона є актуальною, знаєте. І я є один з тих, які можуть сміло співати ту пісню «Я там вже був, я там томився». Так. І питання, пити чи не пити, для мене зараз не стоїть. Тому що, знаєте, апостол Павло сказав, все мені дозволено, та не все корисно. Але зрозуміти, що то є не корисно, то пройшло багато часу. І молитви моєї мами, молитви моєї тата, Бог для мене велику милість явив. Я не маю в свої 61 рік, ніякої хвороби не знаю. Розумієте? А мої однолітки, молодші набагато, тих, які герої, які вміли пити, які знали міру, тому що як колись хоронили одного, інший стояв, казав на краю могили, та він не вмів пити. Я свідок цьому. Потім хоронили того, хто вмів пити. Міри немає. Не слухайте такого. Я знаю це. І це стопроцентно. Що міра тоді, коли вже руки не діють. Голова вже давно не діє, а ще як руки. Тому це питання і ця тема, я перший раз взагалі почув в зібраннях наших, по правді, що так висвітлюється це. Це тривога, дійсно. Діти мої, не пробуйте, навіть не куштуйте, не старайтеся зрозуміти того смаку. Знаєте, ми жили в Луцьку на Красному, там рядом спиртозавод. І Красна Кішкарівка, там ті, що жили рядом, тримали всі свиней. Тому що рядом спиртозавод, брага, дуже добре для свиней підкормка. Розкажу один такий приклад актуальний. І кожного року на осінь спиртозавод ставав на ремонт, значить зупинялося все. Люди зарані заготавлювали, але був такий момент, коли не стало браги. Тест мій тримав свиней, глядів, любив. Те діло. І такий кабанчик в нього був. Тесть був Василь, і кабанчика назвав він Васька. Знаєте, той Васька ріс, слава Богу, такий файний, вже підходило до того часу, коли вже його треба було. І тут Васька почав худнути. Худне, що робити? Каже, Володька, йди на пиво купи бутилку до мене. Спиртозавод став, так, браги не було чим кормити. Підкормлювати те.
Вот. А тривога кабан худне. Принесли пиво, влили в корито, розмішали. То той Васька як рило всунув в те корито, поки дно чисте не залишилось, не витягнув. Оце той приклад, то що робить людина з алкоголь з скотиною, а що є людина? Я знаю безліч прикладів, просто нема часу про те говорити, що люди загинули, просто загинули. Віруючі люди, які були, лікар порадив полосці приймати. Закінчила життя жінка недалеко від хати в канаві, розумієте? Це страшно, це, про це не говориться, тому що це, знаєте, дзвін стаканів, да, нібито табу. Але це те, що сьогодні так висвітлили актуально в церкві і просто і сміливо, ви знаєте, хай Бог благословить вас. Діти, і мені вибачте, що я вам говорю про це, але я свідок того. І слава Богу, що він являє ту милість, і тільки через нього тільки спасіння, через нього тільки визволення. Ніхто ніколи, ніякі лікарні, ніхто ніколи не визволить від того. Ні від наркотиків, ні від алкоголю. Повірте мені, пройшов я. Один Бог тільки. Милість його. І хай йому буде слава. Дякую вам. Дякуємо, Володя. І я хотів би також долучитися до цієї теми і думаю, що це не перший раз висвітлюється в нас, що вживання алкоголю – це недобре. Ще до Нового року, пам'ятаю, були, коли ми згадували за Ноя, за Лота, за ті наслідки, згадували за Йонадава, Рехавого сина, який заповів своїм дітям. І я як один з служителів, дорога молодь, всі, можливо, і не молодь, і старші. П'яниці царства Божого не успадковують. Це жах. Якби це хтось колись сказав 20 років, що в церкві ми будемо когось переконувати. Це нонсенс був. Але Бог сказав до Єремії, «Возьми священиків, збери та набери вина». Та заклич усю молодь, заклич той дім і налий перед ними келихи. І вони зробили так. Уявляєте, якщо би сьогодні Вільчиця, Соколовський, Куманський, Стародуб прийшли з бутилками вина і налили вам. І сказали, пийте, що б ви зробили? Думаєте? А вони сказали, я надав і сини, ми не будемо цього робити. Слово Боже так каже, і ви мали би знати, не звертаючи уваги, що скаже Соколовський чи Вільчиця, чи ще хтось. Ви не маєте права цього робити. Хто попався на цю халепу, хто заскочив, втікайте звідти, втікайте від того корита, яке налили ось того пива, тої браги, щоб вони впивалися. Ми не є свині, ми є рід священий. Ми є царственне священство. Доньки Господа, сини Божі. То ми маємо в цьому бути. Тому Бог сказав за цей рід, за Йонадава, за Йонадавіву родину, за Рехавого сина, що не переведеться мож перед лицем Божим. І якщо ви виберете цей шлях, ви будете доньками і синами. А якщо ви виберете той шлях, то будете тим, що виберете. Нехай Господь вас всіх поблагословить. Я думаю, сьогодні були різні нас наповнили почуття смутку, почуття переживання. Але знайте, що з нами Господь. З нами Господь, і ми переможемо. Цей пролом, це дещо ми проглянули десь. Але він сказав, що я переміг світ. Не бійтеся. Тому будьмо благословені, будьмо відважні, стіймо. І за нами, за Господом перемога, і ми з ним переможемо. Наше зібрання на сьогодні закінчилося. Слідуюче зібрання буде вівторок о 7 годині. Вивчення слова запрошуємо. П'ятниця, загальна молитва перед вечерю Господні. Якщо Господь дасть нам можливість дожити до слідуючої неділі, в нас буде звершена вечеря Господня на рукому служінні. Ввечері в неділю планується бути гості з Месіанського.